збройний напад на Галицинівську сільську раду. В Миколаєві відбулася зустріч з українським письменником Андрієм Кокотюхою. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. У приміщенні Галицинівської сільської ради влаштували погром невідомі у масках. Що забрали нападники та кому передали вітання, зв'язаною жінкою-сторожем, далі у матеріалі. Все цінності, які належали сільській раді на першому поверсі, всі на місці. Ноутбуки, комп'ютери, т.д. і тому подібне, все на місці. Двері побиті, розломані, відеокамери знищені і все. А гроші, ви кажете? Гроші лежали в людини на столі, ніхто не взяв. Так зараз виглядає Галицинівська сільська рада. О пів на четверту ранку сюди проникли троє невідомих в масках. Нападники зв'язали жінку-сторожа та почали виламувати замки кабінетів. З другого поверху невідомі забрали ноутбуки, які отримали для Центру освіти дорослих в селі Українка в рамках проєкту «USAID Добре». Придбано 13 ноутбуків, вони прийшли позавчора і виходить, що сьогодні сталося те, що сталося. Знали тільки, ті, хто працюють тут, можливо, знали, бо є у нас двері, які, де знаходиться мій кабінет, вони прозрачні. Хто приходив у бібліотеку, бо у нас бібліотека і молодіжний центр є, можливо, не її бачили. Ну, вчора я в обід чи вранці її склав в гардероб окремий. Бачили, не бачили, я не знаю, не можу сказати. Нападники забрали також 8 упаковок офісного паперу. Зв'язаній жінці сказали передати вітання сільському голові Івану Назару. Ломом вдарили телевізор і втекли. Це своє города життя таке. Комусь десь може щось не то зробив, може комусь десь щось не так, а може просто. Ще щось, якісь думки про. Не можу сказати зараз нічого. Пенсіонерка, яка в ніч події охороняла приміщення сільради, пішла з роботи після закінчення зміни об 11:00, сказав Іван Назар. Речниця Нацполіції Інна Парфенова говорить, жінка самостійно звільнилась та викликала правоохоронців. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій. Санкція статті передбачає покарання до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини вказаної події, а також шукають зловмисників, які причетні до розбійного нападу. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Книги, екранізації та питання від читачів. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася зустріч з українським письменником Андрієм Кокотюхою. На початку зустрічі люди роздивляються книги та спілкуються з автором. Інна Слободянюк – жителька Миколаєва. Придбала 4 книги Андрія Кокотюхи, сфотографувалася з письменником та отримала автограф. Ділиться враженнями. Дуже люблю автора Кокотюху, сценариста, фільми і взагалі позицію людини. Ні, ні разу не бачила і дуже щаслива, що попала вживу на презентацію. Перший твір Андрій Кокотюха написав, коли йому було 7 років. Сьогодні його творчий доробок – 75 книг. Говорить, вважає себе медійником, а не письменником. Я пишу книжки, в мене немає всяких там красивостей. В мене немає літературщини, в мене немає там описів жирних на півтори сторінки, якихось там внутрішніх монологів. У мене це все йде дія, і я не той, хто пише відчуттями. Я бачу. Я завжди бачу те, що я пишу, завжди бачу цих персонажів. Деякі твори Андрія Кокотюхи екранізовані. У 2017 році відбулася прем'єра фільму «Червоний». Під час зустрічі демонстрували кадри, які не увійшли до остаточної версії стрічки. Під час зустрічі письменник відповідав на питання учасників заходу. Євген Пасічний поцікавився думкою Андрія Кокотюхи щодо російської пропаганди. Ви не побоїтесь, не боїтесь того, що, я не знаю, Захар Стрілець, друга Успенська, скоро опять вернуться? У мене багато питань. Якщо був би з ним другом особистим, я ще з ним випив би келих чаю
і запитав би більше питань, але, на жаль, лише так. Я не міг не прийти, тому що в Україні не так багато сучасних письменників, яких читають, їх можна, мабуть, 5 людей, і один з них – це Андрій Кокотюха, це дуже цікава людина, і до Миколаєва не так часто приїжджають такі люди. Наприкінці зустрічі Андрій Кокотюха розповів про свої творчі плани. Головною метою автор вважає екранізацію своїх книг. Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Побачимось о 13:30. На все добре.